що. Я представлю нашого гостя. Це Олексій Кучеренко, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Пане Олексію, вітаю вас чисто. Вітаю, добрий вечір. Про що будемо говорити? 90 тисяч гривень. Таку суму мешканці Києва нарахували за опалення за 3 місяці. Жінка шокована і, власне, готує позов до суду. Звідки взялася космічна цифра в платіжці, з'ясовувала Маріна Барба. У меня пропал сон, у меня головные боли, от непонимания, где брать деньги, как дальше жить и что дальше делать. І все через платіжки за опалення. За минулі 3 місяці Тетяні нарахували близько 90 тисяч гривень. За листопад – 12, за грудень – майже 25, а от за січень… І остання, найужасна платіжка, яка збила мене з ног, і мене викликали скору, це платіжка на 39 гігакалорій потреблення, 52 992 тисячі гривень. Жінка мешкає у будинку, який обслуговує ОСББ. Там пояснюють такі космічні цифри, тому що в Олени неопломбований лічильник. Загалом у будинку 177 квартир. 17 з них до минулої осені не мали лічильників. Уперше їх встановили у жовтні. Тоді 12 родин подали усі необхідні документи вчасно. А от 5 затягнули, пояснюють в ОСББ. Олена теж у цьому переліку. Ми зараз для Олени зняли з нашої програмного забезпечення її реальні гігакалорії. Роздрукували їй звіти. Кілька сторінок, цифр і таблиць. От цей звіт. Олена показує, що фактично спожила у рази менше. 5,37 гігакалорій. В пересчеті на 1654 ми умножаємо, і в итоге получается совсем другая цифра. Абсолютно не та, которая мне пришла. Это не 53 тысячи, это 8 300. Споживачу варто звернутися саме до КП «Київтеплоенерго», щоб розібратися саме із цифрами в своїй платіжці. І, можливо, КП «Київтеплоенерго» здійснить просто перерахунок шляхом перерозподілу цієї спожитої комунальної послуги. Та «Київтеплоенерго» тим часом екстрено скликає журналістів. Там заявляють, як вирішити проблему Олени, поки не знають. Витрачається теплова енергія, яка не була спожита безпосередньо ні місцями загального користування, в яких можна зайти і підігрітися, і відповідно і квартирами також. Але ця теплова енергія була витрачена. Попередньо замість перерахунку планують зробити перерозподіл між усіма мешканцями будинку. Згідно чинної на сьогодні методики розподілу МЗК, яка застосовується у разі 100% оснащення, приймається те, що це все МЗК, і воно розподіляється пропорційно між усіма платниками і споживачами в будинку. Утім, Олена збирає необхідні папери і готується позиватися до суду на теплопостачальника. У планах отримати компенсацію і за зіпсовані нерви через астрономічні платіжки. Марина Барба, В'ячеслав Вендичанський. Новини сьогодні. Власне, і суму, і яким чином вона з'явилася взагалі в платіжці, обговоримо в цій студії. Олексій Кучеренко, як я вже і казав, разом зі мною тут. Пане Олексію, як таке могло виникнути? 90, я знаю, 53 тисячі платіжки приходило. І що з цим далі робити? Вітаю. Добрий вечір. Я сьогодні спілкувався з цією жінкою на зустрічі в Дніпровському районі РДА міста Києва. Вона підходила до мене, я її побачив, там я зараз буду їй допомагати. Вона дійсно в шоці. Я єдине хочу сказати, при всьому тому, що я десь можу погодитися з позицією «Київтеплоенерго», яке переводить сьогодні стрілки і правильно на Кабмін і на, я зараз поясню, на постанову і наказ відповідні, ідіотські, вибачте. Бо погодьтеся, якщо документи нормативно-правові дають підстави теплопостачальній компанії виставити такий рахунок, то це ідіотські документи. Ну і по-іншому. Ви ж розумієте, що її квартира стільки не спожила. Єдине, пан Лопатін, я до вас звертаюся. Ви не лукавте, ви абсолютно неправильно коментуєте цю ситуацію. Це представник «Київтеплоенерго». Пане Олексію, давайте все ж таки, щоб було зрозуміло всім. Дивіться, квартира не може спожити тепла на 53 тисячі гривень за метр. Це 90 тисяч зараз було. За 3 місяці. Так. давайте ж уважно, уважніше, так, да? Так, так, за один місяць, за січень, на 53 тисячі 39 гігакалорій не може спожита квартира. Ви це дуже добре розумієте. І ви розумієте, що там не спрацювала система, але повірте, ви ж так само, ваша організація, коли ви виставляєте такі рахунки, ви мусите зрозуміти, що там один чи два, в даному випадку один споживач без лічильника. Пояснюю тепер. 630-та постанова 2005 року, але в неї вносилися десятки змін, останні в минулому році. І 315-й наказ Міністерства 17-го року, вони абсолютно неправильну методику сформували для того, як виставляти платіжки в будинках, в яких є будинковий прилад обліку і квартирний прилад обліку. Але в мене перше питання до голови ОСББ. Як так сталося, що одна квартира тільки не мала цей квартирний прилад? Ви закликали бути уважними. Я спитав, що з цим робити тепер. Що людина має робити? Не тільки ось ця, що отримала 90 тисяч, 53, будь-що. Вона отримала, будь-яка людина отримала велику платіжку. Що їй робити? Що з цим робити? Куди можна піти в церкву, наприклад. Якщо допоможе. Да? Можна піти на прийом до заступника голови КМДА або до мера краще, бо він же так само, його ж політична сила 5 років була в Верховній Раді і приймала, до речі, ці закони і ці постанови. Якщо вже так пішло, розумієте, по великому гатунку. Можна піти свого депутата викликати на килим, місцевого «Слугу народу», і щоб він дав відповідь. Насправді треба терміново, правильно звернутися до уряду, до профільного міністерства, в якому пішла тільки що одна міністерка, Бабак, і прийшов новий, щоб вони терміново змінили цей наказ, розумієте? Бо цей наказ дійсно дає юридичні підстави Теплокомуненерго Києва і іншим, бо в Вишгороді такі самі платіжки виставляються, виставляти такі платежі. Це перше, що треба зробити. Друге, це треба терміново опломбувати цей лічильник, щоб він став комерційним. Но третє, я звертаюся до «Київтеплоенерго». Ви не мали права виставляти такий рахунок, бо він заздалегідь, він неправильний, розумієте? Це шахрайський рахунок. Він неправильний, не може. І саме тому не треба зараз просто, і на себе треба взяти відповідальність. І моя вам порада. У вас є великий запас потужності, і дійсно, ви правильно кажете, це все тепло спожив будинок цілком. Всі решта квартир цього будинку, міста так звані загального користування. Тому шукайте можливість, як дійсно жінку не довести, бо я ж бачив її передінфарктний стан сьогодні, я дійсно хвилююсь. Вона казала, що до лікаря... Ну, будь-яка нормальна людина на 90 тисяч, отримавши за 3 місяці, погодьтеся, вона була б в шоці. Моя колега Олена Центила готова долучитись до нашого ефіру і знає, що в неї є питання. Олено, від тебе чи від наших глядачів? Поки що це коментар, моя гіпотеза, моє бачення ситуації. А пан Олексій, як експерт, мене виправить, якщо я, власне, буду неправою. То, пане Олексій, в передінфарктному стані був би кожен з нас. І, направду, давайте розбиратися із ситуацією. Що виходить? Якщо я правильно розумію і розібралася, то питання у тому, що все те, що нібито спожив будинок, а це визначили за загальнобудинковим газовим лічильником. Тепла, пробачте. Розподілили на ті квартири, в яких немає, в даному випадку, або не опломбований. Ми говоримо про ситуацію загальніше. Вона не єдина по Україні, ми зібрали добірку. Тому, відповідно, у тих людей, у яких немає індивідуального лічильника тепла, чи він не є введений як опломбований, не зареєстрований, вони і платять за решту. А тепер давайте розбиратися. По-перше, ми прекрасно розуміємо, що не є гарантія, що саме цей будинок спожив цю кількість тепла. Бо втрати величезні і дорогою до будинку, і в самому будинкові. Тепер у мене питання про те, хто би мав замінити, ізолювати, утеплити, відремонтувати оці прекрасні мої улюблені теплотраси в Скловаті, які кілометрами тягнуться всією Україною і на яких гріються коти і пси. Я не проти котів і псів, я за те, щоб вони грілися, але чому за це мають платити ті люди, в яких немає лічильників? Хто має цим займатися? Ви, в принципі, правильно ставите питання, декілька неточностей, тому все ж таки буду поправляти вас. Звісно. Не мов би, а таки який цей будинок спожив, бо в мене немає підстав заявляти, що будинковий прилад обліку показав щось неправильне. Тобто він дійсно спожив якусь кількість гігакалорій. Інша річ, що методика, яку я намагався розповісти, на це ж треба хоча б 40 секунд, да? Розумієте, щоб мене не перебивали. Ми не будемо. Я вас не перебував. Добре, тоді дивіться. Методика, що передбачає? Якщо в будинку є будинковий прилад обліку і квартири з квартирним приладом обліку, то береться показники будинкового, мінусуються показники квартирних, а ось ця решта ділиться на тих, в кого немає квартирного обліку. В даному випадку це ця нещасна жінка, вона одинока, розумієте? І на неї списали, по факту, це всі спожили, бо тепло, на відміну від будь-якої іншої послуги, воно має іншу фізику розповсюдження, розумієте? Газ йде по трубі, вода по трубі йде, електроенергія йде по проводах, а тепло методом конвекції розповсюджується через повітря, через стіни. І тому це дійсно весь будинок спожив це кількість тепла, але згідно з цим алгоритмом, абсолютно аномальним, все списали на цю жінку. Навіть якби їх було дві, вони б отримали не 59, а по 25, розумієте? Так? Я поточню вас, дозвольте. Це перше. Але про мережі, це друга біда величезна. Так. Це вже порахована в ціні і закладена цієї гігакалорії. Це вже саме одна з причин величезної ціни на одиницю теплової енергії, гігакалорію, закладена діючими методиками. І це є наша біда, за яку дійсно влада каже, а вам треба платити. Я вам можу розповісти, що я хотів зробити півроку в своєму комітеті, і що мені не дають зробити "Слуги народу". Пане Олексію, я правильно зрозуміла, що в гігакалорії вже пораховано ці втрати? Тобто, в даному випадку двічі виставили рахунок? Ну як, ще раз, я змоделюю ситуацію. Тепло має таку особливість, що воно втрачається по дорозі. Я вам відкрию таємницю, і електроенергія втрачається по проводках. І не тільки. Єдине, що в Європі втрачається тепла 5%, у нас дозволена методикою 13%, а в Київенерго чомусь 21%. І в мене немає відповіді ніякого нормального на це питання, чому 21, окрім одного. Шахрайська схема, це я вам гарантую. Я поточню вас. Змоделюємо ситуацію. В цьому будинку немає квартир без лічильників індивідуальних квартирних тепла. Окрім однієї. Ні-ні-ні, змоделюємо, уявімо собі. Немає, так. Тоді на них би розкидали всі показники будинкових, і вони би отримали суму не просто за квартирний, а на них би розкидали так звані міста загального користування пропорційно показникам індивідуальних. Насправді це арифметика такого 6-7 класу, вона достатньо проста. То що ви з комітетом намагалися зробити, що вам не дають? Тепер дивіться, стосовно, я знав, давно, що є така біда, що тепловики, водопровідники закладають, намагаються закласти в тариф величезні витрати і крадіжки. Я ще в вересні зареєстрував законопроект, яким передбачалося обмежити максимальні втрати тепла, які можна в тариф закласти, 7%, це середньоєвропейські, а по воді 15%. Бо знаєте, скільки по воді закладають? І 35, і 40% втрат в тариф. Ну, здавалося, простий законопроєкт. Ви думаєте, проголосував комітет на чолі з Герусом? Це один з десятка моїх законопроєктів, в яких вони злякалися, і вони його просто, вони його відхилили, розумієте? І ніякої альтернативи, на жаль, не запропонували. Тому я жінці цій конкретній допоможу зробити перерахунок, так що не хвилюйтеся. Але проблема мереж зношених київських, на які списуються величезні втрати, а ми з вами потім платимо це або в тарифі, або з місцевого бюджету, з міського, розумієте? Ми дотуємо Київтеплоенерго нашими податками з міського бюджету, причому величезна сума на рівні 3 мільярди гривень на рік. Але ж всі люди, в яких пройшли великі платіжки, до вас не не прийдуть, або це буде дуже багато часу. Я сьогодні... Може, прийдуть до пана Геруса? Масово. Це я дійсно вам кажу, я не те, що злякався, я здивувався. У людей паніка. Вони задають прості питання. Чому ми в січні отримали платіжку вдвічі-втричі дорожче, ніж в грудні? Угу. Там був представник Єврореконструкції, розумієте? Він не може відповісти. Він це не тільки його питання. Районна влада спряталася, сховалася. Місцеві депутати сховалися. Депутати прийшли такі від «Слуги народу», але вони не фахівці в цьому, розумієте? Це наслідки катастрофічно провальної політики в сфері ЖКГ, яку запроваджувала екс-міністерка Бабак і весь уряд, коли вони замість системи жорсткого державного контролю за тарифоутворенням і за тими речами, про які ви запитуєте, втрати, коефіцієнт корисної дії котлів, схеми теплопостачання, вони оголосили, там ринкові умови, робіть, що хочете, якщо вам щось не подобається, йдіть в суд. Це дослівна цитата пані Бабак. В судах ці сотні, тисячі, мільйони людей, вони точно не дійдуть, вони нічого там не вирішать. Або руками це буде тягнути. Я, як людина, яка судиться, ви знаєте, по багатьох процесах, я не раджу, бо це втрата грошей, часу і неефективно. Пане Олексію, окрім опалення є в нас ще, царини, про які треба поговорити. Безкоштовно газові лічильники громадянам встановлюють місцеві газорозподільні підприємства. Процедура залежить від того, яким газовим обладнанням користується споживач та здійснюється відповідно до черги. Давайте подивимось про це. У законі про забезпечення комерційного обліку газу виписані строки, у які мають бути встановлені лічильники. Так, для споживачів, у яких встановлені газові плити та газові водонагрівачі, термін закінчився 1 січня 2016 року. Ті, хто використовують газ лише для приготування їжі, ще можуть встигнути до 1 січня наступного року. Встановлення безкоштовних лічильників для комплексних споживачів, тобто тих, хто використовує газ для опалення, підігріву води та приготування їжі, завершилось ще 1 січня 2012 року. У разі відмови встановити лічильник вступають у сили два документи. Згідно із законом про забезпечення комерційного обліку газу, розподіл блакитного палива припиняється. Для побутових споживачів діє постанова Нацкомісії з регулювання житлово-комунальних послуг. Обсяги споживання нараховують за нормами, визначеними НКРЕКП. Для того, щоб встановити газовий лічильник, власним коштом споживачі можуть звертатися до будь-якої організації, яка має дозвіл на виконання таких робіт. Скільки коштуватиме ця послуга, давайте дивитись далі. Встановлення газового лічильника в Одесі в середньому обійдеться від 3800 гривень. Із цієї суми близько 1300 гривень доведеться заплатити за виготовлення проєкту. Від 1000 гривень коштує сам лічильник і ще 1500 – монтаж. У Києві вартість робіт із матеріалами становить від 3000 гривень. І ще 200 гривень зверху візьмуть за виклик майстра. А от в Полтаві газова послуга коштуватиме близько 2600 гривень. Але кінцева сума може змінитись, залежно від вартості самого лічильника і виконання додаткових робіт. Отже, пане Олексію, якщо люди відмовляються ставити газові лічильники, наприклад, їм не подобається щось. Я нікому не раджу відмовлятися ставити газові лічильники, бо вас покарають і правильно зроблять. Розумієте? Це перше. Досить гратися, має бути 100% облік. Це перше. Друге, трошки поправлю вас. Не безкоштовно їм встановлює облгаз ці лічильники, бо це закладено в інвестиційній програмі кожного облгазу, і ми за це платимо в тарифі. А ви сказали, покарають. Як покарають? Коли прийде час, цих людей просто газопостачальні компанії не мають права їм постачати газ. Вони будуть мати право їх позбавити до 2021 року. Бо перший термін був 1 січня 2018 року. Продовжили на 3 роки. Тому ми платимо за це. І насправді я тут захищу газорозподільні, не постачальні, а розподільчі компанії. Це дві різні речі. Це облгази. Я їх захищу, якби їм закладали в тариф весь цей час ці встановлення цих лічильників. Я зараз ціну обговорю, бо в Одесі вона явно завищена. Розумієте, я знаю, яка ціна. Їм 2-3 роки тому закладали в інвестпрограму 1400 гривень на встановлення лічильника. Це якщо там не красти, розумієте? І цього вистачало. 1400 гривень. Так ось, якщо б їм закладали ці гроші, то я гарантую вам, давно би був 100% облік. Але їм не закладали, я думаю, свідомо в тариф. Це всіх влаштовувало, бо вони за нормами списували. Миколаївгаз. І в результаті сьогодні десь приблизно 2 мільйони домогосподарств в Україні без газових лічильників. Ті, хто... Але ситуація, як її можна прискорити? Повірте мені, в цій ситуації, перше, раджу мерам міст знаходити кошти в бюджеті міста для встановлення газових лічильників малозабезпеченим. Розумієте? Тим, хто не в змозі буде. Друге, на превеликий жаль, не спрацювала норма закону імені Бабак, яка передбачала, що ми можемо за свій кошт встановити лічильник, а потім газорозподільча компанія нам поверне ці гроші. Це законом передбачалося. От тільки сьогодні я отримав відповідь міністерства, що вона каже, не розробили вони такий порядок, і вони не підтримують цю норму, тобто вона не спрацює. Так. Тобто ми можемо за свій кошт ставити, але на сьогодні ніхто нам грошей не поверне. Розумієте? Газорозподільче. І тому треба прискорятися, в першу чергу допомагати малозабезпеченим, але я вже зараз бачу, що буде нерівність. Комусь встановили за загальний кошт, а хтось... Тобто за тариф, ті, хто отримує субсидії, теж ви маєте на увазі? Я би зараз на сьогодні їм в першу чергу за рахунок бюджету, в першу чергу НАК «Нафтогазу» поставив би давно ці лічильники. Давайте зараз долучимо Олену Центилу, в неї теж є питання. Олену, прошу. Так, є запитання. Пані Наталя намагається до нас дотелефонуватися за номером 050 324 24 24. Не робіть такого, не телефонуйте, напишіть, ми зачитаємо ваше запитання. От, наприклад, таке, пане Олексію. 3 місяці Горгаз міста Миколаєва шукає технічні умови на проект газу. Сидимо без газу понад рік, хоча заборгованість заплатили ще в березні 2019 року. Коли закінчиться цей безпреділ? Пан Ігор підписав. Пан Ігор, в першу чергу я вам наполегливо раджу звернутися з відповідною заявою і скаргою на дії вашого Миколаївгаза в Національну комісію, у вас там є територіальне відділення. Офіційно зверніться, отримайте офіційну відповідь і від облгазу, і від Національної комісії, бо щось там не так. Я думаю, що може у вас якась там війна, розумієте, це він вас, рік не потрібний точно для розробки цих технічних умов. Є, безумовно, підстави підозрювати, що щось вимагають за ці технічні умови. Але це я не беруся звинувачувати, бо в кожному конкретному випадку треба розбиратися. Розумієте? Це для бізнесу вам технічні умови, чи то для індивідуального будинку, бо я так і не зрозумів. Тому, вибачте, я... Благаю вас, перестаньте вербально спілкуватися, запит, відповідь і звертайтеся, раджу в першу чергу до свого депутата, якщо вже він не відповість, звертайтеся до нас в комітет, ми будемо вам фахову допомогу давати. Хоча на всю країну, звісно, нас не вистачить. Але ви будете старатися, так розумієте? Ну, будемо, а що робити? Далі рухаємось. Терміново обмежити імпорт вугілля і електроенергії доручив Володимир Зеленський Міністерству енергетики. Про це він заявив на нараді працівників вугільної галузі напередодні. Давайте послухаємо. Чесно кажучи, про який імпорт може бути в цілому мова, якщо країни, з яких ми імпортуємо, не пускають нас на свої ринки. Тому спочатку наше вугілля, наші шахтарі, наша електроенергія. І якщо, як мені казали, якась марка у нас не добувається, тільки тоді ми можемо починати обговорювати питання конкретної марки і імпорту цієї марки. Що послідує після цієї заяви президента, пане Олексій? Це глибока заява. Ну, по-перше, звертаю вашу увагу. Вона двошарова, здається. Ну, вона тришарова, розумієте? Тут стільки наслідків. Я вчора дуже уважно слухав його виступ. Дивіться. Ну, перше, в принципі, він правильно дав доручення. Тільки чи його це повноваження? Ну, точно, що не його. І я поважаю його за цю команду. Можна було ще жорсткіше це сказати. Але, на превеликий жаль, я констатую. Офіс президента і уряд втягнули президента в абсолютно непритаманні дії. Він же займається у нас тарифами, цінами на газ, медициною. Зараз він шахтарями почав займатися, розумієте? Я впевнений, що вони його навмисно, йому додаткове це навантаження. Тепер далі. Не треба нікому, ні до кого звертатися. Пан президент, саме депутат «Слуги народу», пан Герус, 22 вересня цього року року свою правку протягнув, яку вам підсунули, і ви підписали цей закон про дозвіл імпорту цієї електроенергії. Та як же ж Герус з його команди, з команди президента? Так я ж про це і кажу. Вибачте, не хочу ображати, президента розвели. Це питання до голови Офісу, але він пішов і до тих, хто сьогодні у вас в Офісі відповідає за енергетику. Я знаю, про кого я говорю, ви так само, мабуть, знаєте, про кого я говорю. Хто до вас там енергетичні питання готує. Це друге. Третє. Пан Герус перед усіма відзвітував, коли піднявся гвалт, що ми скасували цю можливість постачання, але ми її точно не скасували, вона лишилася, і весь цей імпорт продовжувався останні там 3 місяці. А він просто з одного ринку на інший там перейшов. Четверта. Я абсолютно правильно підтримую і навіть доручення президента, кому це таке побажання, давайте назвемо побажання, да? Бо він же не може уряду незалежному, він від коаліції залежить, давати доручення антимонопольному комітету і компанії ДТЕК. Він вчора порадив купити збиткові шахти, розумієте, там забрати. Тобто такі цікаві речі відбувається, але треба в першу чергу проаналізувати і зробити нарешті енергетичний баланс України, щоб зрозуміти, якого вугілля нам вистачає, якого не вистачає, як перейти з однієї марки на іншу, що для цього треба зробити і хто конкретно головою за це буде відповідати. Знаю, що є цікаве питання в Олени Центила, мої колеги, вона зараз може долучитись до нашої розмови. Олено, давай. Дуже практичні запитання. Пані Наталя запитує. Доброго вечора. Я інвалід 3-ї групи із пенсією 1683 гривні. Облгаз відмовляється мені встановити лічильник, а після повірки зараз мені нараховують космічні суми. Що робити? Ця космічна сума, я так розумію, пов'язана з цими 2 платіжками. Ви зрозуміли, що розділили, і ціна на газ однією платіжкою йде, і так звана плата за розподіл, і її поки що не знизили, хоча обіцяла Національна комісія. Національна комісія робить вигляд, що вона незалежна. Я вам відкрию таємницю. Національна комісія підпорядкована президенту і Офісу президента. Повній владі сьогодні, якби президент дав жорстку команду, вони би рівно за годину виконали би це доручення. Це друге. Але вони обіцяли, чому за цей час, за вже місяць пройшов з цього скандалу, немає в мене відповіді на це. Третє. Вони, я не знаю, чи зрозуміти, чи є в них програма першочергова, саме субсидіянтам, треба подивитися. Яке це місце? Скажіть мені, будь ласка. Поточню, пані Наталі, поточніть, будь ласка, яке це місце. Це треба по кожному облгазу або міськгазу подивитися, яка там програма встановлення цих лічильників безкоштовних. Я вже пояснив, що це не безкоштовні, це за рахунок тарифа. І чому ви не в черзі? Це треба відповідний... Я вас благаю, депутата від «Слуги народу» свого заяву на нього, хай він вам за 3 доби відповість. Чому вам не ставлять цей лічильник? Пане Олексію, багато запитань, дуже коротко, якщо можна. Олексій Резніченко, Дніпро. В січні ввели оплату за доставку газу. Я на місяць... Пан Олексій пише, я на місяць плачу 3 гривні 63 копійки за доставку. Моя сестра живе на 9-му поверсі цього самого будинку і платить 3 гривні 8 копійок, а він живе на 1-му поверсі, а газова труба заходить з 1-го поверху. Чому така різниця? Хороше питання, навіть я зараз боюся вам відповідати. Пояснюю, почекайте. Ні, пояснюю. Бо я вже злякався, що є питання, яке я не знаю. Дивіться, розрахунок цього обсягу, він йде від цієї вартості, він йде від обсягів споживання за минулий рік, поділені на 12 місяців і перемножені на тариф. Тобто у вас з сестрою за минулий рік була дещо різна обсяг споживання, розумієте? У когось більше, у когось менше. Тому у вас там на 10 копійок, чи наскільки там розрізняється платіж. Все нормально. Пане Олексію, дуже короткі ще запитання. Маріуполь. Тепломережа пояснила, що високі платіжки, тому що температура у січні була нижча на 1 градус. Населенню цей градус обійшовся в 400 гривень. І ще одне, щоб швидко. За якою методикою робити розрахунок вартості тепла в разі, якщо у будинку 25% квартир не обладнані лічильники? У вас є 1 хвилина, прошу дуже, щоб ми встигли. Це катастрофа. І я вважаю, взагалі цю методику писали дилетанти і її треба терміново переробляти. Але в будинку, в якому 25, це не порядок. Або 100-відсотковий квартирний облік будинку має бути, або всім рівномірно. Розумієте, оце має бути методика. Тепер, от те, що ви кажете, я приїхав, що Маріуполь? Я приїхав із Києва, за січень температура всього на мінус 1,5 градуса нижче, ніж у грудні, в 2,5 рази нарахувала Єврореконструкція більше платежі. Це наслідок того, що держава повністю втратила контроль за теплокомунальними підприємствами, і вони просто, ну, розумієте, як вони, рейдерствують, ну, піратствують. Треба їх негайно в стойло, це стойло державного регулювання заганяти. Для цього має запрацювати незалежна національна комісія, яка підпорядкована президенту України. Пане Олексію, дякуємо вам. Олексій Кучеренко, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства, був разом з нами. Дякую за розмову.